На годиннику 7:30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. На вулиці Богородичній в аварійному стані каналізаційний колектор. Наші кореспонденти дізнавались, коли почнуться ремонтні роботи. Якщо каналізаційний колектор обвалиться, то жителі двох районів міста – Центрального та Заводського – залишаться без водопостачання, говорить генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Близько 5 років назад вже стався обвал на цьому колекторі, було замінено ділянку близько 20 метрів. На сьогоднішній день в аварійному стані ще 180 метрів каналізаційного колектора, які потрібно відновити. Це колектор, який підходить до головної насосної станції каналізації міста Миколаєва. Ще один каналізаційний колектор, який пролягає вулицею Лісничою та приєднаний до колектора на вулиці Богородичній, вже ремонтують. Тут обвал стався у травні 2018 року. На ремонт цього колектора містом було виділено 9 мільйонів гривень. Зараз виконується заміна труби. Зараз виконується заміна труби діаметром 1400. Стара залізобетонна труба зруйнована. Кладеться нова діаметром 1000. Зараз у нас загалом наближаємося до завершення. Залишилося у нас десь близько 15% укладання труби, останні ділянки. Далі після цього благоустрій, відновлення водопроводу теж старої системи. На даний момент для ремонту каналізаційного колектора на вулиці Богородичній вже проведено тендер, обраний підрядник. Сума ремонту каналізаційного колектора на вулиці Богородичній складає 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Заміна колектора буде проводитися із склопластикової труби. Це новітня технологія, яка використовується вже тривалий час і в Європі, і в Америці. Тому ми вирішили, що цей головний колектор він повинен бути з більш якісного і з більш тривалої дії матеріалу. Вже на 42-й черговій сесії Миколаївської міської ради буде виноситися питання про терміновий перерозподіл грошей, який дасть змогу почати роботи з відновлення колектору. Вікторія Андрушків, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві мешканці будинку на вулиці Океанівська, 1Б в Корабельному районі живуть поруч із нечистотами. Тиждень тому тут прорвало каналізацію. Ось такий струмок вже тиждень протікає перед вікнами людей. Вони скаржаться, через неприємний запах не можуть відкрити вікна, розповідає жителька будинку Вікторія Попова. Проживаю я тут на... Живу я тут на Океанівській 1Б з мамою, з татом, з братом, з дочкою. Живемо в цьому всьому. Вікна не відчинити, тхне, звертались вже куди завгодно. Нуль реакції взагалі, ніхто ніяк не діє. За тиждень під вікнами людей утворилось озеро із нечистот. Діти говорять, не можуть гратись біля будинку через сморід. Доводиться йти до сусіднього двору. Гуляти взагалі тут не хочеться. Дуже тут тхне. З друзями нормально не погуляєш, не посидиш. Доводиться виходити грати до сусіднього двору. Я живу тут на 5-му поверсі. Вікна ось сюди виходять. І вночі дуже тхне. Особливо, коли здіймається вітер. Дуже чутно і як вода біжить. Це дуже незручно. Генеральний директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко говорить, цей колектор повинні замінити на новий. Ми зробили розрахунки, його можна навіть ще трохи зменшити, його можна прокласти 500 або 600 діаметром. І приблизно, а це тільки приблизно, тому що проєкту ще по цьому немає, роботи будуть біля 10 мільйонів гривень. Ми зараз робимо все можливе для того, щоб пропустити воду, для того, щоб замінити останню ділянку, на якій стався провал і відбулася закупорка каналізаційної мережі. Проте, коли саме розпочнуться роботи, Борис Дуденко поки не каже. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. Не перемикайтесь.